Головорізи, вбивці, терористи. Так, соцмережі та ЗМІ пишуть про російську приватну військову компанію «Вагнер», найманці якої за гроші ладні робити все, а особливо вбивати. Маніяки. Полетіли. 2017 року увесь світ облетіло відео, на якому вагнерівці страчують полоненого в Сирії. Спочатку кувалдою ламають руки та ноги, далі розчленовують і спалюють. Бля, кошка, да? Вагнерівці влаштовували сафарі у Сирії, а зараз масово гинуть в Україні. Навіть марку безжальних солдат удачі довелося змінити. Всі ребята зібрались на війну. Укропом рвати. Зараз армія Пригожина – це збіговисько маргіналів та зеків. От Віталька, то взагалі головоріз. Скільки тут вже намочив. Віталька – лицо для історії. Такі, як Віталька, для російської влади – гарматне м'ясо, яке не шкода. І щоб зібрати якомога більше, Євген Пригожин влаштовував справжні гастрольні тури в'язницями РФ. Вербував усіх – убивць, довічників, гвалтівників, педофілів. Лисий теж маніяк. Близько місяця тому французький розслідувальний проєкт «All Eyes on Wagner» опублікував доповідь про діяльність найманців Пригожина в африканському Малі. Офіційно вагнерівці допомагали тамтешній владі боротися з повстанцями, проте скоїли при цьому безліч злочинів проти мирних людей. Зокрема, місцеві звинувачували вагнерівців у вбивствах, тортурах, викраденнях. Очевидець повідомляє, що відразу три гелікоптери приземлилися біля Гуеледі. Найманці Вагнера оточили село та почали стріляти. Швидко з'явилися жертви серед цивільного населення. Дві частини складів були спалені, оскільки їхніх власників звинуватили у співпраці з терористами. Очевидець підтвердив загибель 13 мирних жителів. І це лише один із зафіксованих злочинів. Тероризм вагнерівці використовують у всіх своїх операціях, зокрема і в Україні. І щоб довести це, британський юрист Джейсон Мак'ю подав до Верховного суду Лондона позов від групи українців проти ПВК «Вагнер» та її засновника Євгенія Пригожина. Мета – отримати справжні, а не символічні репарації для компенсації жертвам війни в Україні і добитися притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах. Ми хочемо, зрештою, зірвати плани Путіна. Простими словами, стати головним болем для його військової машини шляхом залучення у масове судове переслідування по всьому світу. 1 листопада ми зробили перший крок в рамках кампанії в судах Англії від імені українського народу проти Пригожина та групи «Вагнер». Цей кейс доведе світові, що вагнерівці – це терористи, і що Путін у змові з ними скоює терористичні акти проти українського народу. Світ знатиме, що вагнерівці – це терористи-найманці, і що Путін займається фінансуванням тероризму. За словами Джейсона Мак'ю, група «Вагнер» – це лише перша ціль, а після залучення відповідних ресурсів ініціатори кампанії очікують на появу більшої кількості таких справ не лише в Британії, а й у США. І такі позови допоможуть у майбутніх міжнародних судах підтвердити терористичну суть режиму Путіна. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.